вона не нова, вона пройшла з минулих років, ще з радянських часів. І депутати наполягали, щоб вона була саме так, рівний доступ, прив'язаний до місця проживання. Майже 7 шкіл, щоб прийняти всіх бажаючих. Навіть якщо почистити всі оренди, от звільнити всі приміщення, взяти філії, все одно не вистачало. Можем говорить о том, что застройщики такие нехорошие, однако им невыгодно вкладывать. Какие преференции были созданы для застройщиков, для того, чтобы они строили инфраструктуру, которая окупается в лучшем случае, если это даже частная школа, в лучшем случае лет через 10?